волонтерства долучилась уся родина. Сім'я переселенців з Харкова виготовляє маскувальні халати для військових за власні гроші. Переїхали з Одеси, щоб донька росла в україномовному оточенні. Подружжя відкрило мотошколу у Тернополі. До створення пісні долучились світові музиканти, а кадри для кліпу знімали на передовій. Тернопільський гурт презентував відео на пісню «Український щит». Лілія Коробко переїхала до Тернополя у березні. Через постійні обстріли, каже, її родині довелося залишити рідний Харків. Щоб допомогти українській армії, спробували виготовляти маскувальні сітки. А коли військові почали запитувати за маскувальними халатами, взялися й за це, розповідає жінка. За основу беруть мішки з-під кавових зерен. Чому? Тому що кавою пахнуть і вони чистенькі. Починали ми з нитками. З нитками, з мотків нам закупляли спонсори, потім перейшли на траву, на мішки, бо це саме природний матеріал і це має дуже велике значення на передовій. Мішки розпорюють на нитки, фарбують у зелені та коричневі кольори різних відтінків. Ми виробляємо темний ліс, ліс, степ і зараз хочемо перейти на такий колір, як вільний степ. До виготовлення кікімор Лілія залучила усю родину. Вони з чоловіком фарбують нитки та шиють, донька із зятем купують фарби. Роблять це за власні кошти. Жінка каже, одна банка коштує 1900 гривень. Допомагає також батько Лілії. Процес інколи займає весь день, розповідає волонтерка. П'ятниці то в нас час ЧЕ. Чи видачі замовлень, то ми можемо працювати навіть до 8:30. Треба, то треба. Щоб мати змогу виготовляти маскувальні костюми, Лілія навчилася працювати на швейній машинці. Після того, як ми розтріпали мішки, пофарбували, привезли, порізали, склали на купочки, ми потрібно то нашити на сітку. Сітка вже покроєна, переді, рукави, спина і капюшон. Працюють у Тернопільській українській гімназії, де їм безкоштовно надали один із кабінетів. А вчителі цього закладу допомагають виготовляти капюшони до халатів. Роблять це під час відпустки та за потреби у вихідні. Марія Товарницька раніше працювала в гімназії, тому теж вирішила долучитися. Розповідає, щоб виготовити один капюшон, потрібно щонайменше день. Ну, я вже вміла фактично користуватися таке як гачком, ну то це не було важко. Але сам процес приносить, скажімо так, більш позитивні якісь емоції, бо кожна ниточка, то це, скажімо так, наближує нас до нашої перемоги. А так виглядає готовий виріб. Його вага залежить від довжини, каже волонтерка Олександра Хмарна. Якщо це коротка, тільки до бронежилета, вона мала 1.5 кілограми, до 2 кілограм. Якщо це така довга, прям аж до підлоги, вона має 3.5 кілограми, 3.200, залежно скільки від щільності прошитих ниток і від ваги капюшона. Першими випробовують кікімори вчителі гімназії. Я би сказав, досить комфортно. Вона не є важка, є зручна, тому що можна різні рухи робити. Перед тим, як передати військовим, маскувальні халати також випробовують у польових умовах, каже Лілія Коробко. Ми виїжджали на полігон. Ми випробовували їх в умовах степу, в умовах лісу. Ми навіть долучали військових до того, щоб вони на цих приладах в нас в підвалі дивилися, як воно поводиться, ті вироби, котрі робимо. За весь час, каже Лілія, виготовили майже півсотні кікімур. В кожну з них кладуть ляльку-мотанку, яку виготовляють діти та вчителі, а також вервиці, ікони. Головне наше правило – то робити з любов'ю, то навіть з молитвами, дуже з гарним настроєм. Саме це повинно бути. Крім маскувальних халатів, виготовляють також нашоломники, маскувальні чохли на зброю та бахіли. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
У селі Матвіївці Великодеркальської громади попрощалися з бійцем Андрієм Ярощуком. Він помер у госпіталі після поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання на Дніпропетровщині, розповіла вчителька Андрія Марія Гачкевич. За її словами, бійцю було 37 років. Андрій взагалі він був душею, душею компанії, душею однокласників, душею навіть і школи. І всі багато говорять про те, як він пішов, але ніхто не знає, що він не мав йти. Навіть в 14-му році він не мав йти, але він хотів захищати Україну, він розумів. І він проводив свого товариша. Товариш повернувся додому, а Андрій пішов. Андрій пішов і захищав до останнього свого подиху Україну. З перших днів повномасштабної війни він знову там. Він знову там, де його серце було, там, де його були його покликання, був справжнім героєм. Шкода говорити про те, що був. Він залишиться в наших серцях, він буде в наших серцях. В Андрія Ярощука залишилися батьки, дружина і двоє дітей. Частина шкіл на Тернопільщині не розпочнуть очного навчання з 1 вересня. Про це під час брифінгу розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. За його словами, у цих закладах немає укриттів. Це є 13% всіх закладів. Чому? Тому що в них немає можливості на сьогоднішній день мати, скажімо, об'єкти з укриття. І найближча відстань, тому що законодавством дозволено до 100 метрів, відповідно, якщо є найближче укриття, тоді можна його використати, там оформляються всі відповідні документи на його тимчасове користування. На жаль, є такі об'єкти, де не буде проводитися цей навчальний процес. Проте, хотів би всіх заспокоїти, з головами громад проводиться робота, використовуються шкільні автобуси, і всі бажаючі, хто хотів навчатися в тому чи іншому закладі, може спокійно навчатися в тому закладі, де є цей об'єкт. Такі заклади, насправді, їх не є багато, 13% всього лише. Як правило, це в малих громад, де були початкові школи. Також Володимир Труш розповів, що Західноукраїнський та Тернопільський медичний університети прийматимуть у своїх гуртожитках переселенців. Наші вузи готові до навчання. Західноукраїнська частина з 15 серпня вже розпочали своє навчання. Сьогодні на Раді оборони ми також погоджували проживання внутрішньопереміщених осіб, які будуть проживати в гуртожитках Західноукраїнського університету і медичного університету. Чому? Тому що практично майже 99% іноземних студентів, які б навчались в наших вузах, зараз не мають, на жаль, можливості через війну в Україні перебувати тут на навчанні, навчатись буде дистанційно. Приміщення і відповідно в гуртожитках кімнати звільнились, де будуть жити наші внутрішньопереміщені особи. Дякую всім, спокійно. Молодець, киценятко, гарно прогрілося, все гаразд. Вмикаємо GoPro-ху. Гальма. Газуємо, що? Прилягаємо. На гальмуванні привстали на прямі ручки. Так тренується 5-річна Соломійка. Її батьки Дмитро та Олена – мотоциклісти. Рік тому сім'я переселилася до Тернополя з Одеси. Там вони мали мотошколу. Кажуть, переїхали заради дочки. Переїхали в Тернопіль абсолютно свідомо для того, щоб українська україномовна дитина росла в україномовному оточенні. Чого абсолютно немає ні в Києві, ні в Одесі. Дмитро розповідає, відкривати справу в Тернополі спочатку не планували. Тренували тільки свою доньку. Через день займалися на картинговій трасі. Тоді люди почали запитувати, чи можна взяти урок. Так виникла ідея відкрити школу і тут. Ми не думали, що тут буде попит, бо маленьке містечко, і думали, окей. Ми самі по собі, якби там захочемо десь поїдемо. Якогось такого моторуху тут теж немає. І стало зрозуміло, якщо люди по троє-четверо підходять за тренування, питають, то варто щось робити. Тим більше, я багато займався і самоосвітою мотоциклетною, і за кордоном проходив контраварійні курси. І вся та інформація, я би хотів нею поділитися, бо це круто, це треба знати, перш ніж виїжджати на дорогу. Зараз уже мають 26 учнів. Вчать і дорослих, і дітей. З дітьми розповідають легше. Умова, щоб дитина вміла їздити на велосипеді і діставала ногами до землі. Жодна дитина ще не відкрутила газ і не поїхала в паркан, а дорослі так роблять. Дітей не треба перевчати. Тобто дітей вже навчаєш, і вони одразу є. А ще діти слухаються. Тобто ти от сказав, там носочки всередину, коліна стискають бак. Все, дитина тримається за бак ногами, розслабила руки і їде, і робить те, що треба. А дорослі вже намагаються з тобою якось там боротись підсвідомо. Соломійка – їхня наймолодша учениця. Олена розповідає, в півтора року дочка вже їздила на самокаті. Дехто
тільки починає ходити, вона вже виганяла на самокаті. Потім вона швидко пересіла на велосипед. Причому вона буквально 2 дні поїздила з цими колесами, потім ми зрозуміли, ні. Це зайве. Це зайве. Вчити їздити на велосипеді її не довелося, каже батько. Кажу, давай, іди подивись, який класний велосипед я тобі привіз, і поїдемо, візьмемо захист, і я тебе буду вчити. Вона вийшла до велосипеда, сіла і поїхала. Я думаю, окей, не треба вчити. Я дуже хвилювався насправді. Як дитині пояснити, що таке рівновага? Як вона поїде? Ну, що треба сказати для того, щоб мала дитина там в 3 роки чи скільки була, сіла на двоколісний велосипед без допоміжних коліс і поїхала. Виявилось, нічого не треба казати. Тобто до неї це якось так само собою вийшло. Після велосипеда дитині купили мотоцикл. Дмитро каже, знайти такий в Україні складно. Замовляли в інтернеті, а обслуговують його самі. Достатньо проблематично знайти нормальний мотоцикл для цього віку. Відрізняється він по факту тільки автоматичною коробкою передач, що тут не треба перемикати передачі, а ну, типу, як на мопеді, скажімо так, відкрутив газ, воно їде. А в іншому геометрія, траєкторії, все те саме, що на дорослому. Сьогодні Соломійка відпрацьовує швидкість. Дуже важливо на прискоренні прилягати. Відійдіть трохи. Вона лежить і вириває ручку. Тобто ми відпрацьовуємо те, щоб займати з собою якомога менше місця в просторі, коли ти газуєш. І на гальмуванні навпаки треба випрямитись для того, щоб відпрацювати як гальмівний парашут. Конуси ми виставляємо для того, щоб вона їхала вірною траєкторією. Вона якби сама її знає, ми її на великому мотоциклі катаємо, проговорюємо в цей момент типу, вірну траєкторію гоночну. Розпрямляти повороти, там заходити по широкому радіусу і так далі. Ну, вона все це шарить, і ми їй просто нагадуємо такі лайтові нагадування конусами. Коло на треку проїжджає за хвилину і 6 секунд. Починали з хвилини 20. Такий результат за 4 заняття, каже Олена. Для дитини важливо, щоб це був фофан. Для того, щоб вона не сприймала, що це її змушують якось. Щоб це було їй, щоб вона цього бажала. Тоді будуть якісь результати. Олена розповідає, дочці довіряють і тому не бояться, коли вона їздить. А ще, каже, дівчинка відчуває мотоцикл і не панікує, якщо виникає проблема. А де саме вібрація була? Перед шиканою? Там і вібрація. Не отак, ага. А от прискочило звуку. Не то, а щось всередині мотоцикла. Добре. Ну, добре, добре. Ще послухай коло і потім проаналізуємо. Скажу. Добре? Добре. Мотошкола, яку з друзями заснували в Одесі, продовжує працювати. Окрім цього, каже Дмитро, готують книжку «Підручник мотоцикліста». Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Там, де постав український щит, хай постане стіна між двома світами. Родом світлих людей і світом потвор. Це уривок нової пісні тернопільського гурту «Новинний кудень». Її назва – «Український щит». Кліп до пісні музиканти знімали на студіях. Доповнили його також кадрами з передової. Відео відзняв соліст гурту Руслан Гірчак. У цьому, каже, їм допомогли військові добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Зателефонував Назар. Як ви знаєте, він наш гітарист. Коли розпочалася війна, то він одразу в перший же день поїхав на фронт. Зателефонував і сказав, що є можливість просто приїхати до них провідати. Якось було легко, не треба було нікого ніде, там станьте там, станьте, допоможіть в тому. Вони навіть не помічали нашої присутності, вони просто займалися своїми справами. Текст до пісні писав також Руслан. Чоловік каже, зробив це після початку повномасштабної війни. Одного разу я зранку за кавою знаходжу таку статтю в соцмережі про те, що науківці, які досліджують космос, знайшли відкрили нову зірку, яка знаходиться від нас на відстані 28 мільярдів світлових років. І в мене думка, наука так рветься вперед, людство хоче розвиватися, а нас тут обстрілюють ракетами. Ми граємось тут на цій маленькій планеті в такі середньовічні ігри, як збройна війна. У мене народжується перший куплет. Ми спрямовуємо погляд у космос, бережемо ікони богів і шукаємо істину в пострілах танків і літаків.
Головним атрибутом пісні став щит. Він – символ багатовікової боротьби українського народу, каже Руслан. На ньому зображені герби Азову, Правого сектору, Тероборони та гурту «Новинний Кудень». А також герб України. Щит, каже Руслан, виготовляв місяць. З деревом я працював. Я маю 5-й розряд виготовлюючих художніх виробів з дерева. Так що тут проблем не було. З металом менше. Ковальство – це було вперше. Отут я вчився ковати. Такі дуже прості елементи. Щит музиканти планують виставити на аукціон. За гроші з продажу хочуть придбати прилади нічного бачення для бійців Правого сектору. До участі у створенні пісні залучали світових та українських музикантів. Зокрема, лідера латвійського гурту Skyforger Петріса Кветковскіса, Юргіса – лідера харківського гурту Хорс, гітариста українського гурту Мері Віталія Гудзія та звукорежисера Майка Кравця. До кожного синглу, а також до альбомів Руслан сам малює обкладинки. Такий вигляд має обкладинка пісні «Український щит». Там зображена берегиня мати Україна. Вона тримає цей щит і оберігає всіх нас, всю Європу і весь цивілізований світ від ординської навали. Для того, щоб створити обкладинку, чоловік влаштовував фотосесію зі щитом. Розпалював вогнище, встановлював на такий стенд, подібний як отут, шукав ракурс, чекав відповідної пори доби, щоб стало темніше, щоб смерклося, щоб небо давало мені відповідні рефлекси на металі. Руслан розповідає, патріотичні пісні додають наснаги українським бійцям, тому вони продовжують створювати їх. Від самих хлопців, які воюють на переді, я на власні вуха чув, що нам потрібно побільше міцного хард-року або металу патріотичного наповнення. Мирослава Західна, новини на Суспільному, Тернопіль. Цю машину в автосервіс у Тернополі пригнали волонтери. Власник автосервісу Юрій Слободян каже, її, як і інші машини для військових, тут ремонтують безкоштовно. Ну, технічно більш-менш в такому непоганому стані. Ми поміняли тормозні колодки, тормозні накладки і підшипники передніх ступиць відрегулювали. Автосервіс спеціалізується на повнопривідних авто. Якраз такі, каже Юрій, потрібні нашим військовим. Розповідає, спочатку повномасштабної війни частина працівників пішла до війська, як і сам Юрій, який зараз служить в теробороні міста. Щодня, каже, на ремонт приганяють по 3 авто. Понятно, що йде в збиток. Зрозуміло, що буває такий тиждень, що у нас зарплати нема чим видавати людям. Ну, і вони це розуміють, практично розуміють. Дякую їм, що вони розуміють ту ситуацію, і ми ще тримаємося. Працівник автосервісу Юрій розповідає, чи не найчастіше в авто, які приганяють для бійців, доводиться ремонтувати ходову частину. Ну, вони є срок. Носяться сроки придатності. Зазвичай вони йдуть з-за кордону, приходять, і вони всі ходова, вона там переважно вони всі стоять, і вони не дуже добре ходова. Улюблене авто, яке вдалося відремонтувати, каже Юрій Слободян, позашляховик для бійців 3-го Тернопільського батальйону «Афганець». Це автомобіль, який ми робили практично, ми його розібрали перед війною перший день. Це перший вечір ми розібрали, бо там була технічна неполадка, і на другий день сталася війна. І цей автомобіль був розібраний, і ми не могли знайти до нього запчастини. Збирали по всій Україні, що могли. Але практично була проблема велика, тому що двигуні треба було капітальний ремонт двигуна. І так ми частинами, як могли, вже збирали, за деякий час. Невеликий, в принципі, його встановили і зробили, підготовили. Даний автомобіль зараз виконує, ви бачите, який ТРО, от він виконує, які там свої завдання і там працює. Вкладено, як ви кажете, вклали душу і кошти. Автомобіль готовий, хороший, ми його любимо. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.